Ось уже скоро початок серпня, закінчився майже сезон огірків, майже, хоча в мене ще будуть огірки, якщо буде дощ. І кожен рік в цей час я збираю насіння. Чому я це роблю? Ніби насіння від огірка недороге, але насправді у мене дуже гарні огірки. Мої огірки вже на протязі дуже багатьох років, 6 чи 7 років, я почала збирати насіння від своїх огірків. І тому для мене в чому вигода? В тому, що я ніколи не думаю, скільки насінинок мені покласти в лунку. Я завжди знаю, що мій огірок буде гарної якості. У мене, ви бачите, навіть оці насіннєві огірки, то вони в мене, хоча вони довгі, я дала їм можливість вирости до такого розміру, хоча вони такі довгі і великі, але все рівно він вузенький, він не робиться пузатими. Да, я знаю, що то нестача всяких вітамінів, але взагалі-то, якби не було, огірок до самої старості зберігає свою щільну таку структуру. Насіння з'являється дуже пізно. Ну, мені подобаються мої огірки. Який сорт у мене огірків, я не знаю. Він був куплений на ринку стаканчиком там у якоїсь жінки. Потім я зрозуміла, що я реально попала на гарний сорт і вже зберігаю його з року в рік. Ну ось, я даю можливість не те, що спеціально я там відкладаю якісь огірки на насіння. Так як я сію огірка два ряда через весь город, то звичайно, коли збираю врожай, то деякі огірки я їх не бачу. Вони втрачаються, і потім вже ти їх бачиш, коли вони стають жовті і великі. Деякі я залишаю, деякі зриваю курям, але залишаю також на насіння. Ось я зібрала для прикладу, це просто для прикладу, ось три огірочка. Бачите, він має бути коричневий і досить вже м'якенький такий, він не є твердий. Воно таке, от воно коричневе, і коли ми його розрізаємо, ми бачимо тут таку жилюшечку. Це означає, що насінечко вже готове. Цю жилюшечку я вибираю ложечкою. Мені незручно це показати, я виберу. Я вибираю ложечкою і опускаю в миску з водою. Зараз я покажу, як це буде виглядати. Ось так ми вибрали насінечко ложечкою, вибрали насінечко у мисочку з водою. Те, що всплило, то я його одразу викину. Дивіться, я покладу в мийку зразу. Так, оце біле, негарне, ми забираємо. Ось, і те, що всплило, воно не потрібно, бо тому що це зазвичай пусте насіння. Бо ми гарно промиваємо, забираємо все, що нам не подобається. Потім зливаємо на ситечко. Тут ситечко одною рукою, я там багато не нароблю, ну все рівно. Техніка зрозуміла. Залила водою, промила. Ось так воно стече. Це на прикладі. Ви насіння можете зібрати скільки хочете. От скільки вам потрібно, стільки хочете. І, до речі, як показує практика, я нікого не вчу, нікого абсолютно не вчу. Я просто розказую те, що роблю я. І як показує моя практика, якісніше насіння не це, що ми зібрали цього року, а це, що ми зібрали минулого року. Тобто насіння хоче перестояти рік. Чому це так? Я не знаю. Ну от як є, так і кажу. У мене завжди лишається насіння з року в рік, і тому краще насіння те, що вже вистояно, минулорічне. Поправте мене, можливо, у когось не так. Ну, у мене це саме так. Взагалі-то і це насіння буде дуже гарної якості, якщо у вас гарний був сорт огірка, це також буде насіння гарної якості і гарна буде схожість. Ну, мені подобається насіння те, що майдавнє. Ось воно отак от, ця жижечка. Мені там ще щось трохи не подобається. Ми не переживаємо, його зсіджуємо. І ось уже готовий. Я розіклала, зцідила і розіклала його на серветочку паперову, на досочку, бо мені так зручніше. Все, оце все, це ми вже зібрали насіння. Це насіння я покладу не на сонце. У мене є таке тіньове вікно,
не дуже сонячне. І ось там воно буде собі поступово висихати. Коли воно висохне, я серветочкою його легонько, воно знімається з цьому. Все, ми зберігаємо це в полотняних мішечках, таких марлевих мішечках. У когось може є марля, у мене є полотняні ці мішечки. До речі, можна використовувати і старі панчішки, нічого там їм не буде. Головне, щоб підвішати, щоб миші їх не добралися і не з'їли. І все, і на наступний рік ви маєте своє насіння, ви знаєте, звідки ви його зібрали, якого це сорту, якої якості. Мені дуже подобається. Ну, роботи взагалі немає тут, от зовсім. Взяли огірочок, почистили його, промили насінничко і поклали сушити. Все. І буде нам щастя і врожай на наступний рік. Всім гарного дня!